У Британії розгорівся масштабний скандал довкола нової горілки, яку автори назвали «Новічок». Так само, як і смертельну російську отруту. Виробником незвичного бренду став лікар-горілчаний завод у Брістолі. Одразу після випуску продукт зазнав нищівної критики від населення. Керівництво Brystol Dry Gin вже вибачилося перед загалом, визнавши, що обрало нібито невдалий час для випуску горілки. Нагадаю, одноіменною отрутою були отруєні екс-полковник ГРУ Сергій Скрипаль, його дочка Юлія. А наприкінці червня цією ж речовиною отруїлися чоловік і жінка, яка згодом померла. Натомість на заводі, кажуть, розробляли рецепт нової горілки, а от рекламним слоганом обрали фразу «Тут не до жартів». Автори запевняють, насправді оковита мала не збурити людей, а навпаки поліпшити їхній настрій і знизити рівень стресу. Тим не менш, наразі виробництво горілки «Новічок» у Британії зупинили.